У Києві відкрили офіс реєстру збитків, завданих російською агресією в Україні. У ньому збиратимуть докази про воєнні злочини Росії та задіяні руйнування. А ще він передбачає виплату компенсацій потерпілим. Про це повідомили в Офісі Ради Європи в Україні. За даними Кабміну, потреба у відбудові України становить майже 500 мільярдів доларів. І ця цифра постійно зростає. Офіс реєстру збитків уже незабаром планує розпочати приймання заяв від потерпілих. Заяви братимуть через електронний портал «Дія», а також в офлайн-режимі. Брутальна агресія Росії – це найбільший і найковарніший конфлікт в Європі від часів Другої світової війни. Він і далі призводить до страждань українського народу. Багато людей втрачають життя, зазнають катувань, примусових переміщень. І все це порушення їхніх прав та міжнародного гуманітарного права. І Росія має нести за це відповідальність. Зокрема, для цього ми і запустили офіс реєстру збитків. За кілька тижнів почнемо приймати перші заяви про відшкодування збитків. Ми повідомляли, що початок цей непростий, адже ми готуємо нашу систему для прийняття потенційно від 6 до 8 мільйонів заяв від постраждалих, від людей, від бізнесів і від української держави.